Ну і долучається до нашого ефіру Оксана Савчук, членкиня Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури. Пані Оксано, вітаємо вас. Говорячи про зернову ініціативу України, зерновий коридор, як в парламенті бачать можливе продовження? Адже дійсно ми бачимо, що в прибережних зонах Чорного моря, країн, з якими ми межуємо, так? Ну, тобто західних країн Чорномор'я, вже кораблі намагаються рухатися. Чи буде це зараз постійний рух такий? Ну, нам би дуже хотілося, щоб цей рух не припинявся, щоб експорт збільшувався, щоб все ж таки ми вийшли на механізм того, якби Європейський Союз і не тільки Африка, але й колеги з Європейського Союзу розуміли про важливість українського зерна, важливість української агропродукції. Всі ці речі ми готові стабілізувати, і поставки Україна готова вести не тільки морським шляхом. Звичайно, ми розуміємо, що морський шлях – це один з основних шляхів, але історія про перевезення іншими шляхами, залізничними та, власне, коридорами такими транспортними – це є дуже важливо. Для того, щоб перетранспортовувати зерно в наших країнах-союзниках, таких як Польща, таких як в тому числі Румунія. І сьогодні я переконана, що для цього потрібно ще багато спілкуватися, багато нам доводити свою позицію. Звичайно, ті заяви про те, що українське зерно має бути як мінімум основним засобом від голоду в країнах Африки, це є важливо, і країни Африки це розуміють, особливо ті країни, які незалежні в Росії. А сьогодні все більше країн, власне, африканської спільноти відділяється від впливу Росії. І та теза, яку Росія намагалася нав'язати про те, що там ми вам будемо постачати зерно безкоштовно, вона на них не подіяла. Буквально тільки 2-3 залежні країни на це реагують, але вони самі по своїй суті залежні. Інші розуміють, що вони готові співпрацювати з Україною. Тому, крім морських коридорів, звичайно, їх треба відновити. Це однозначно не то, щоб відновити, а збільшити. Маємо думати про альтернативу через суходіл і Укрзалізницю. Пані Оксано, скажіть, будь ласка, у нас не так багато часу, а ваші очікування від переговорів, тому що ми в медіа бачимо багато різної інформації, різних інсайдів про продовження зернової угоди. І ось ці переговори між Туреччиною та Росією. Ну, ви знаєте, що дуже часто Туреччині вдавалося домовлятися. І сьогодні вона теж є таким, би мовити, нашим арбітром в цій історії. Тому я сподіваюся, що ситуація все ж таки буде на користь України, оскільки вона вже є не на користь Росії. Все те, що хотіла зробити Росія, це відрізати нас від цієї історії з зерном, в неї не вийшло. Тому я все ж таки думаю, що, можливо, ми не досягнемо максимуму, від чого ми хочемо, але все одно результат буде. Зрозумів. Пані Оксано, дякуємо вам, що долучилися. Оксана Савчук, членкиня Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, щойно була разом з нами.